Людмила Калініна долучилася до батальйону «Донбас» від початку його заснування. Пригадує, тоді навесні 14-го по роботі їздила у Костянтинівку, що на Донеччині. Обурилася, коли побачила на блокпостах прапори так званої ДНР. Общалась тісно з Семеном Семенченко в Фейсбуці, месенджері. Він пригласив мене, я бувший медработник. Батальйон «Донбас» – просто помочник. Спасибо Боже, я не збиралась воювати, нічого, теж такого не треба, знаєте, регалії вішати. А сталося. Тому що у нас була Карловка, перша п'ятеро погибших ребят 23 мая. Тобто я їх всіх до сих пор пам'ятаю, і мировоззрення, тобто я розуміла, що я додому вже не можу повернутися. Разом із батальйоном «Донбас» пройшла гарячі точки зони АТО. Під час виходу з Іловайську отримала поранення і потрапила у полон. Звідти до Дніпровської лікарні Мечникова її забрали бійці Полтавської медичної роти. Після лікування Людмила знову повернулася на війну. На дембель пішла у 18-му році. Я до сих пор пам'ятаю, 14-й рік – це, мабуть, найжорсткий рік, найболезненний рік, да, в спогадах. Ну і чувство бешеної такої гордості внутрі за тих, хто не побоялися. Навіть мобілізовані хлопці, вони ж не відкупались. Вони йшли і попадали в цю розворовану армію, воювали в шльопках. Ось цей принцип добровольця – це свято, це тут внутрішнє, сердечне, розумієте? У День добровольця у Дніпрі зібралися бійці та бійчині різних підрозділів. Азов, Айдар, Донбас, Правий сектор, Дніпро-1, 25-та та 93-я бригади. Разом у сквері героїв вшанували пам'ять загиблих побратимів і посестер. Спасибо. Зустріч продовжили автопробігом. Близько 30 автомобілів з національними та бойовими прапорами рушили від обласної адміністрації до музею АТО. Це дуже важливо, щоб нагадати людям, що є добровольчий рух, що є люди, які не вагалися та пішли на війну, що є люди, які повернулись додому, роблять корисні соціальні справи, і ці люди без вагань знову візьмуть в руки зброю та підуть на схід. Олександр Клименко у складі медичної служби вивозив поранених з-під Донецького аеропорту, а також з опитного водяного пісок. Вважає, що бути добровольцем – його обов'язок. Я пішов, як і всі, в березні у військомат, але нас не відправили. Ну, сказали, що ми вам зателефонуємо, ви вам скажемо. Ну, а в мене загинуло влітку багато товаришів, і я вирішив теж піти захищати свій дім. Добровольці – це люди, які не вагаються і знають, за що вони борються. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.